Вітаю на телеканалі «Сі4», я Роман Оліник. Далі поговоримо про головні події дня. Пожежа на території Чернівецького хімзаводу. Вогонь гасили 45 рятувальників. Бурделило. Чернівецький репортер дізнався, чи впоралися комунальники з лютневими снігопадами. Платити не треба. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» спіймали підприємця, який під'єднав свої електроприлади до міських мереж. Генштаб знову прозвітував про втрати ворога. За минулу добу українські воїни знищили 870 російських солдатів, ще розтрощили 11 танків та 10 броньованих машин, та ще чимало іншої ворожої техніки. Від початку повномасштабного вторгнення ЗСУ ліквідувало вже понад 130 тисяч окупантів. Наші захисники відбили ворожі атаки біля населених пунктів Донеччини та Луганщини, а також добряче вдарили по позиціям росіян. Повернення наших додому. Черговий великий обмін полоненими відбувся минулими вихідними. Серед бранців було двоє буковинців. Після багатьох місяців неволі до рідних їде Ігор Мороз із Недобоївської громади та прикордонник Михайло Старий із Сокирянщини. Загалом Україні вдалося обміняти ще 116 людей. Це оборонці Маріуполя, херсонські партизани та снайперів з Бахмутського напрямку. У війні з Росією Україна продовжує втрачати кращих своїх синів. У суботу громада селища Хлівище попрощалася із солдатом Василем Петрушкою. А вже сьогодні на Буковині в останній шлях у селі Рижа провели старшого сержанта Дмитра Куриша. Ще похоронна процесія відбулася у Путилі, де прощалася із солдатом Віталієм Чечулом. Також останню шану буковинці віддали воїну Сергію Тимчуку. Його поховали на Алеї Слави у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям! СБУ затримало двох російських агентів, які готували ракетні удари по залізничних вузлах та енергооб'єктах Одеси і Херсона. За вказівкою ворога, чоловіки збирали розвідувальні дані про базування та переміщення підрозділів ЗСУ на Таврійському напрямку. Насамперед, агресора цікавили точні координати місцевих об'єктів «Укрзалізниці» та енергогенеруючих підприємств. У разі отримання розвідувальної інформації окупанти планували використати її для підготовки і проведення серії прицільних ракетних ударів по українських містах. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження. Своєчасно викрили, встановили місце знаходження і затримали обох зловмисників на спробі передачі розвідувальних даних. Під час обшуків у затриманих виявили смартфони із доказовими законспірованими листуваннями з представниками ФСБ. Зловмисникам загрожує покарання до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Намагалися втекти до Молдови та Румунії. Незважаючи на погіршення погодних умов, впродовж минулих вихідних 19 чоловік призовного віку хотіли незаконно перетнути держрубіж, та прикордонники їх зупинили. Ухилянтами виявилися мешканці Кіровоградської, Харківської, Донецької та Чернівецької областей. Пожежа на території хімзаводу. По обіді вогонь спалахнув в одному із складських приміщень. За словами рятувальників, площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. Щоб побороти вогонь, залучили 45 рятувальників, три пожежно-рятувальні частини міста. Вже за годину вогонь загасили. Люди не постраждали, а причини та збитки цієї надзвичайної події досі встановлюються. Масові затори у центрі міста. Сьогодні вранці на площі Соборній обірвався контактні дроти одного з тролейбусних сполучень. Рух повністю зупинився на частині вулиці Героїв Майдану та на Соборній площі. На прилеглих вулицях теж утворилися довжелезні затори. У тролейбусному управлінні згодом повідомили – обрив усунули. Та саму причину цієї поломки досі не називають. Діти радіють та граються у сніжки, а комунальники третій день активно розчищають вулиці міста від снігових заметів. Справжня зима вже дісталася і Буковини. І поки сусідні Румунії з-під заметів дістають автомобілі, у Чернівецькій області негода не шкодить. Хто розчищає місцеві дороги та які екстрені служби борються із стихією, дізнавалася наша колега Олена Крячко. Містяни розгрібають власні автомобілі з-під снігових кучугурів, молодь фотографується. Нарешті в місто прийшла зима. І поки одним радість, іншим робота. Працівники містосервісу та тресту зеленого господарства самісінького ранку розчищають тротуари. Вдень від снігу активно чистили вулицю Ольги Кобилянської. Вперше тут задіяли спецтехніку. Спецтехніку комунальники використовували й на інших ділянках. Зокрема, на тротуарах по вулиці Небесної Сотні, Федьковича, на проспекті Незалежності та інших.
Чистять та посипають дороги і працівники міськ Шепу. На роботі теж від 4-ї ранку. Кажуть, вже третю добу інтенсивно працюють. Залучено 12 одиниць техніки, 13 людей, включно з черговим, які цілодобово працюють, чергує і техніка, і люди. Останню добу стараємося, у зв'язку з великою інтенсивністю снігу, стараємося посипати тільки сіллю, щоб не було багато каші на дорозі. За моніторами черговий, він слідкує за ситуацією у місті онлайн. Його справа – оперативно передавати комунальникам, де зараз найскладніша ділянка. Від ранку спецтехніка прочищає головні дорожні артерії. Також вулиці, де інтенсивний рух. Головне, розповідають чернівецькому репортеру, щоб тролейбуси та автобуси змогли вчасно виїхати на свої маршрути. По потребі виїжджаємо, якщо телефонують на наш телефон черговий. Це тролейбусне управління, автобусних маршрутів водії телефонують, так само мешканці мають можливість телефонувати. Реагуємо по можливості, де усуваємо якісь недоліки. Комунальники зізнаються, втомилися очікувати на сніг. Зараз раді приступити до роботи. Кажуть, до 7-ї ранку встигають прибрати усі головні напрямки. Впродовж дня більшість дзвінків надходять з мікрорайону Роша, де температура навіть вдень значно нижча, ніж у центрі міста. Та не тільки від комунальників залежить, чи буде місто чистим і чи снігова моква не заважатиме пішоходам. Працівники міськшепу кажуть, є місця, де техніка не може проїхати. Багато припаркованих автомобілів. Тяжко, чесно. І посипати так само. Роботи додалось також буковинським рятувальникам. Працівники ДСНС провели об'їзди небезпечних ділянок по усій області. З-під Кучугурів довелося витягнути карету швидкої. Автомобіль не зміг подолати. Обледеніли підйом до села Васловівці. Нас потік на западе боксували швидку допомогу. Більше це займається. Між тим, в прес-службі патрульної поліції наголосили, у зв'язку з негодою аварій в місті не стало більше. Зауважують, ситуація на дорогах контрольована. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Ярослава Боячук, чернівецький репортер телеканал Сі4. І в продовження теми чернівецький репортер розпитав людей, чи впоралися комунальники з зимовою звирою. Я думаю, іменно тут на Кобилянській, бо ми далі нікуди з нею не йдемо, то так впорались. Порівняно з попередніми роками, так, набагато краще, особливо дороги. Я взагалі з Рівного в Чернівцях вперше. Але я їздив, наприклад, в сторону туди Вашківців, то дорога там прибрана, і це мене приємно здивувало, що вони так швидко відреагували. Ну, мені здається, що все гаразд, можна ходити, все чистенько. Нема такого, щоб були якісь там завали. Впорались. На Буковині змінили графіки подачі електроенергії. На цьому тижні групи, які раніше мали обмежені електроенергії ввечері, світла матимуть більше. Про це повідомили чернівці обленерго. Також енергетики зауважили, графіки будуть однаковими впродовж наступних 7 днів. Нагадаємо, в Україні досі зберігається дефіцит потужності в енергосистемі. Щодня диспетчери «Укренерго» надають ліміти споживання для усіх регіонів, зокрема і Буковини. Несанкціоноване підключення. Чернівецький підприємець приєднав вивіску та самовільно встановив ліхтарі до загальної електромережі. Виявили це працівники міськсвітла, бо таке самочинство призвело до збою в роботі системи освітлення навколишніх вулиць. Чернівецький репортер потрапив на рейд із комунальниками та дізнався, що буде з порушником. Усі деталі дивіться далі у сюжеті. В результаті позапланового огляду мереж зовнішнього освітлення працівники міськсвітла виявили незаконну врізку до існуючих електроліній. Було визначено, що незаконно був підключений один з приладів, а саме зовнішня реклама, яку ви бачите на задньому фоні. Відповідно до мереж зовнішнього освітлення міста, воно було незаконне підключення, при тому з порушенням будь-яких правил, без будь-якого дозволу погодження. Комунальники та власник будівлі довго сперечалися. В результаті Віталій Лісник зізнався, це освітлення він встановив самовільно. Я поклав фонарі за свої ж бабки. Ти розумієш, хто вам ставив? Ну, наняв людину, прийшов приватник, поставив. Власник каже, ліхтарі на дорозі загального користування. Але, як зазначив Андрій Шалієв, таке самовільне втручання в електромережі недопустимо. А чого ви не підключили до своїх домашніх мереж? Оці фонарі? Ну, да. А чому як під домашні? Треба, що це дорога. Прикалишся?
Чому? Поясни мені. Чи ти должен підключати? Чому? Чому? Туди дорога буде повністю йти аж туди. Яким можу підключати на місце? Давай я тут поставлю, там поставлю свої гроші. Втім, сусіди зазначають, що помітили проблеми з вуличним освітленням навіть тоді, коли лінії були заживлені. Для бідних, як було, життя так і є, а для багачів – завжди. Після огляду працівники підприємства викликали правоохоронців. Слідчо-оперативна група поліції зафіксувала правопорушення. Поліція оформила правопорушення, буде проводити слідство, відповідно буде розрахована сума збитків, яку було нанесено даним втручанням. Після фіксації порушення поліцейськими працівники міськсвітла відключили незаконні електроприлади. Чернівецький репортер надалі слідкуватиме за розвитком подій довкола несанкціонованого підключення до міських електромереж. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. Концерт «Підтримку ЗСУ». Музиканти та виконавці виступатимуть у Чернівцях. За виручені кошти збираються купити тепловізійний приціл та автомобілі для українських захисників. Обіцяють, концерт сподобається кожному відвідувачу, а кожен проданий квиток – це 100% донату. 7 лютого, 19:00. Всіх вас чекаємо в театрі імені Ольги Кобилянської. Квиточки можете придбати в касі театру або на сайті karabas.com. Всі бабки з квитків ми потратимо на ЗСУ. Усі деталі про благодійний захід та велике інтерв'ю з Євгеном Косовим та Катоші, популярним виконавцем суперхітів «Допоможе ЗСУ» та «Ластівки», запрошуємо переглянути на нашому YouTube-каналі Сі4. І насамкінець про погоду. На Буковині 7 лютого погода далі буде зимовою. За прогнозами синоптиків, вночі у Чернівцях стовпчики термометра опустяться до мінус 11 градусів. А в день очікується від 5 до 3 градусів морозу. Можливий сніг. По області синоптики обіцяють хмарну погоду. Місцями сніжитиме. У районах стовпчики термометра коливатимуться в межах від мінус 2 до мінус 8 градусів, а в гірських районах очікується до 10 градусів нижче нуля. Крім того, синоптики попереджають про високу ймовірність сходження лавин. За останні 130 років максимальна температура повітря у цей день була зафіксована у 2004 році – плюс 18 градусів, і мінімальна у 1975 році – 25 градусів морозу. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі4 і пам'ятайте, разом ми сила!